Група народних депутатів з міжфракційного об'єднання про майбутнє Донбаса стикнулися з проблемою про те, що якщо молоді люди, яким сповняється 16 років, і вони є дітьми винуждених переселенців з Донбасу, вони не можуть отримати український паспорт, український закордонний паспорт, не можуть отримати водійські права і будь-які інші документи, тому що за діючим законодавством з них вимагається довідка з місця проживання. А скільки ці діти народилися в Донецьку, в Луганську, в інших містах та селищах на окупованих територіях, то вони не можуть, їх рідні, отримати такі довідки. Тому ми разом зареєстрували законопроект, який вирішує це питання. Ми зобов'яжемо місцеві органи влади по всій країні реєструвати дітей винуждених переселенців, для того, щоб їм не було ніяких перепон в тому, щоб отримувати українські паспорти.